Мешканка будинку по вулиці Надпільна, 423, Любов Степанова, вночі побачила, що перекривають газ. Я лічно побачила, що там. Ну, я подивилася, він отут перекривав, у мене якраз перекрив, а він стояв до мене спиною. І я побачила, що там написано «Черкаси газ». Газ. Понімаєте? От, і думаю, це, мабуть, терористи спеціально оділи якусь куртку, і оце таке нам роблять. Жінка додає, що газу немає, переконалася зранку. Я встала, давай включати газ, кофе зробити, а його немає. Представляєте, я перелякалася, тому що в мене не було ні плитки, ні чайника. І я людина пожила, і я перелякалась, думаю, що ж мені робити? Як же не їсти, нічого немає. Електричну плитку та електрочайник Любов Степанова привезла з дачі. Ну, хорошо, що я одна. А у нас же багатодітні, діти, всім же ж треба. У сусідки Любов Степанової Олени Медведєвої четверо онуків. Каже, їсти готують у мультиварці. Живеться нам без газу погано. Дітки люблять оладушки, блінчики. Так у мене мультиварка є, електродуховка. Ну, блінчиків і оладушок не нажариш. Витік газу стався 25 листопада, розповідає голова правління ОСББ Наталія Лотоцька. Люди викликали аварійно-диспетчерську службу. Вона перекрила постачання газу до будинку. Коли ми спілкувалися з керівництвом «Черкасигаз», нам повідомили, що відповідно до нового законодавства на співвласників будинку перекладена відповідальність за газові мережі. Тобто, вийшло нове законодавство, і цю відповідальність без підписання окремих договорів газопостачання припиняється. В даній ситуації ми виходимо заручниками цих нових законів, які суперечать один одному. Чому склалася така ситуація, телефоном пояснює директор «Черкасигазу» Сергій Буян. Для того, щоб включити газ, треба, щоб голова ОСББ чи ОСББ уклала договір на обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж з любою організацією, яка має право на проведення цих робіт. Не знаю, які договори у мешканців є. Напевно, вони показують договори трьохрічної давнини з «Черкасигазом» на постачання природного газу. З того часу великі зміни відбулися у формуванні підходів до постачання і розподілу природного газу. Юрист Валерій Макеєв дії ПАТ «Черкасигаз» називає неправомірними. Наразі є діючими договори. Діючі угоди є в кожному із цих квартир. В мешканців є договори з «Черкасигаз», які зобов'язані, перше, постачати газ, і друге, ремонтувати мережі газопостачання. На такі ремонти в них є за законодавством не більше, як 2 доби. Уже майже 20 діб у цих двох будинках немає газопостачання. Тут, як кажуть, є брутальне порушення прав громадян, брутальне порушення прав споживачів. Наталія Лотоцька говорить, наразі намагається знайти усіх співвласників будинку, аби зібрати необхідні документи та укласти нові угоди. Знаходяться хто за кордоном, хто в лікарнях, хто є лежачі. Знайти до них доступ, відновити оці договори. Не то, що відновити, а для заключення нових. Наталія Кулик, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.